ті часи, коли я сидів в таборі, то був глухий сталінський період, не було взагалі ніякої інформації зовнішньої, або дуже мало її було. А от десь в 50-ті роки після смерті Сталіна почала працювати Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа. Ми ж не мали можливості їх слухати, але потім були такі випадки, що прихитрилися по частинах зібрати радіоприймач і слухати, але це виняток, це не правило. Але все ж таки, приїжджали на побачення, говорили, оповідали. І уявіть собі, що це був єдиний ковток свіжого повітря в тому морі брехні, яким була ця наповнений інформаційний простір Радянського Союзу. І тому дійсно ми завжди старалися десь почути, довідатися. І нам старались рідні, близькі передати. Це дійсно для нас було то є дуже, як вам сказати, радісне таке, то, що ми могли почути. Уявіть собі, тут в Україні, особливо в Західні, були інші засоби. Було багато. Приїжджали з-за кордону вже після смерті Сталіна і так далі. А для мешканців Союзу в цілому, адже ж Радіо Свобода передавало на багатьох мовах народів Радянського Союзу. Я сам слухав на Північному Кавказі на мові народів Північного Кавказу. Я слухав білоруську не раз час від часу передачу, російську, українську, так що я знаю, що то таке. І дійсно, для людей в Союзі це дійсно було. Грало, що є інший світ, є інша думка. Ось в чому було. І люди тоді починали і самі інакше трошки думати, застановлюватися над багатьма. Тобто у свій час свобода, в Союзі особливо будила думку, вільну думку.